Івано-Франківське товариство сліпих знову запрацювало. Працівники УТОСу отримали можливість виготовляти картонні швидкошивачі і папки. І все завдяки меценатству. Виконувач обов'язків директора підприємства Галина Кравець розповідає, мали великі борги за картон, з яких виготовляють свою продукцію. І все через неконкурентоспроможність УТОСу. Собівартість папок із швидкошивачів, які виготовляють сліпі, є вищою від тих, які роблять здорові люди. Це і стало причиною поганого збуту продукції. Відтак на підприємстві не мали коштів віддати борги. Ми взяли картон і не могли ми розрахуватися через те, що не було в нас збуту. Ми звернулися до Олександра за допомогою, щоб він нам допоміг оплатити за картон. Значить, Олександр нас вислухав і допоміг нам. Упродовж 20 років на УТОСі працює Богдан Басараб. Чоловік повністю сліпий, однак виконує свою роботу з неймовірною точністю. Каже, це лише з першого погляду його обов'язки здаються такими легкими. Вставляю, це називається голочка, вставляю, потім такий замочок, це скорошиваш. А потім ця людина бере і клеє від мене. Здається, на перший погляд, що це легенька робота, але тако 8 годин висидіти і там 3 тисячі цього зробити, це є щось. На підприємстві бідкаються, у кого тільки не просили допомоги. Однак закупити картон для УТОСу погодився депутат облради Олександр Шевченко. Саме завдяки йому усі ці люди отримали шанс працювати і бути потрібними. Звичайно, можна кожному виплатити по 1000 гривень чи по 500 гривень, тим самим зробити допомогу. Але мені здається, ці люди саме хочуть бути потрібними суспільству. І це підприємство, яке воно сьогодні от начебто робить просту роботу, але робота ця потрібна. І, знаєте, я думаю, що люди зрячі могли би зрозуміти і дати можливість незрячим не конкурувати з собою. Робота кипить і від цього у цеху тепло. Однак насправді у приміщенні ще і досі не увімкнули центральне опалення. Тож в УТОСі сподіваються і на підтримку міської влади.